Друзья, все, кто нас смотрят, все ролики будут выходить только на украинском языке. Больше русского языка не будет на нашем канале. Россия – страна-террорист и агрессор. Мы для себя сделали вывод, что мы и как будем делать. Дальше мы знімаємо тільки українською мовою. Тому приємного перегляду. Друзі, вітаю вас всіх на нашому каналі «Школа для собачок Дред». Хочу сьогодні розповісти дуже важливу інформацію про те, як підбирати собі собачку і яку собаку підібрати для себе. Саме головне, розповім, на що треба звернути увагу. Конкретно звернути увагу. І, будь ласка, ті, хто будуть дивитися це відео, уважно прослухайте все, що буду говорити, тому що ця інформація дуже важлива для тих власників, хто ще не взяв собі собаку. І я обов'язково зроблю наголос на цьому, щоб ви подумали перед тим, як брати собі собаку. Дивіться, давайте почнемо спочатку. По-перше, ви побачили чи почули щось про собаку, і у вас з'явилася ідея. Я собі хочу собаку. Яку собаку? Хочу таку, як я бачив в цьому ролику. Добре. Беремо, наприклад, хаскі. Це собака, яка везе сани і біжить попереду людини і тягне вперед. Тобто у неї генетично закладено тягнути, бігти від людини. І вона свого роду мисливська собака. Тому ви повинні зрозуміти дуже важливу річ. Коли ви берете цю собаку собі в сім'ю чи в частний дім, а поруч у сусідів є фермерське господарство, є поруч, то повірте, якщо там будуть кури та інша живність, то ваша собака буде чуяти нюхом і їй не буде давати спокою її мозок. Вона захоче залізти, задушити ту курку. І це їй буде основна задача. Вона не буде їсти. Вона вам покаже, що ось о, я задушила курицю чи там кролика, неважливо. І ось о, я це зробила, яка я молодець. Це її генетичний код диктує, що треба робити, її інстинкти. І тому дуже важливо, коли запитують, о, я собі хочу собаку, яку мені краще придбати. Я кажу, а для яких цілей ви хочете цю собаку? І мені там кажуть, я хочу алабая, щоб він охраняв. Подождіть. Алабай – це собака-пастух, яка пасе стадо. Для чого? Для того, щоб вовк не з'їв баранів там, чи овець, неважливо. Тепер питання слідуюче до власника, який хоче завести цю собаку. І я запитаю, а скажіть, будь ласка, скільки у вас овець? А він каже, а я живу в п'ятиповерховому будинку і в мене нема овець. На третьому етажі хочуть тримати алабай. Неважливо, це буде овчарка, ми зараз розберемо. Якщо людина побачила, що це красива, велика, мощна собака, і він собі хоче її придбати, тому що він бачив картинку, він бачив в Ютубі дуже класне відео, яка вона там слухняна, яка вона класна, здорова, в неї прикольна шерсть. Це собаки, які виводилися конкретно під якісь задачі. Дивіться, беремо вівчарку, це охоронна собака, вона виконує слідову роботу, вона охороняє об'єкти, охороняє дім, власника. Потім далі, якщо це алабай чи азіатська овчарка, то вона як пастух може виконувати свою функцію, відганяти вовка від стада. Якщо це хаски, це мисливська собака, та яка тягне сани вперед від людини. Тобто у неї генетично закладено тягнути. Приклади можна приводити багато, але ви повинні зрозуміти і задати собі питання. Чому собі питання? Тому що тільки ви знаєте, навіщо ви купуєте цю собаку. Головне, навіщо я купую? Не для того, що я захотів, і це то, що я хочу. А яку функцію вона буде виконувати у вашому конкретно житті? Ця собака повинна розкритися. Перед тим, як брати собаку, ви повинні дізнатися її породні особливості. Ту собаку, яку ви виберете для покупки, будь ласка, зайдіть в Google та почитайте, що написано про цю породу, які потрібно надати їй умови по утриманню. Ви зрозумієте, готові ви надати ті умови для цієї собаки, якщо ви її собі заведете. Друзі, після того, як ви дослідили особливості породи тої собачки, яку ви вибрали, вам потрібно звернути увагу, дуже уважно, на ваш особистий графік. Тому що в цей особистий графік зараз ще плюсуємо собачку.
А у собак є свій графік. І неважливо, хочете ви піти на роботу чи не хочете. Хочете ви піти на прогулянку, на дискотеку, в ресторан, чи просто прогулятися і виділити час для себе. Зараз ми намалюємо графік середньостатистичної людини, яка працює на роботі, має робочі години, відпочиває, там дивиться кіно і всі там бла-бла-бла ці штуки. Так. Тепер дивимося. Графік 7 годин ранку. Це людина прокидається і напишемо в 10 годин лягає спати. Це людина, яка прокинулася, зробила розминку, зарядку, неважливо. І десь в 8:38 вона збирається на роботу. На роботу приїхав, займається своїми справами, обід в 13, обід. І в там 18:19 їде додому. Неважливо, 17-19, їде додому, тут, там, не знаю, готувати їсти, зустрітися з друзями, там, попити пиво, неважливо, там, до 21-ї години, та готуємося до сну, завтра на роботу, якщо це не п'ятниця. Беремо будній день і беремо потім вихідний, пропишемо. Це беремо будній, так? Це, в принципі, нормально, там, можуть якісь будь-які задачі, графік може здвигатися. Тепер ми беремо п'ятницю. Все те ж саме, але хочуть уйти раніше, тому що вже і тут може бути коротший день. В 17:00 уже можемо планувати кудись на пиво, кудись піти в клуб чи десь в кіно. Тут уже буде заплановано вечір. Завжди у вас запланований на цей час там. Кіно, ресторан, зустріч з друзями, неважливо. Вихідний день завжди раніше закінчується, перед вихідним днем. І ви зайняті можете і до 12 ночі бути, 24:00 пишу. Тобто до цього часу ви може будете зайняті. У вас є вихідний день, да? Це ось п'ятниця. А тепер беремо вихідний день, це п'ятниця, так? А це вже субота. Ви хочете поспати, ви можете прокинутися і в 9, і в 10, і в 12. Потім з друзями домовитися кудись піти пожарити шашлик, сходити на рибалку. Неважливо, ви займаєте своїми справами, ви відпочиваєте. Ви неділю працювали, виділили весь час собі і займаєтеся собою, уділяєте час собі, своїм друзям. Все, поїхали далі. Ви завели собаку, я вас поздравляю, ви зробили цю емоційну покупку. І після цього ваше життя змінюється. Змінюється так, як ви і мріяли. Ви завели себе собаку, а тепер дивимося уважно на графік, як він змінюється. Ви маєте прокинутися о 5-й годині ранку. А чому? Тому що цуценя захотіла в туалет. Дивіться, 5 годин ранку. Вітаю вас, ваш день почався. Цуценя сходило в туалет, а потім воно захотіло їсти. Тому що вона була маленька, і вона ще не розуміє, що є якийсь графік, і він є у вас, і ви хочете виспатися, бо вам на роботу. Я вас вітаю, ви піднялися в 5 годин ранку і розважаєте свою собаку. Воно хороше, маленьке, але лізе до вас у ліжко. Після цього, якщо собака ще не привита, ви дуже багато часу проводите в домі, вона гадить в домі, вона грається вашим домом, вашими речами, гризе вашу обув, всі зарядні пристрої, меблі. Вона дізнається, що таке світ, і все пробує на зуб. Дивіться, всі питання ви закрили там з 5 чи 6 годин ранку до 8. У вас не було часу навіть прокинутися нормально, ви погодували, погуляли з собакою і вже виїжджаєте на роботу. Розумієте, да, корекцію часу? Потім, якщо все нормально, то ви повертаєтеся в 6 годин вечора додому. З 18 по 20 ви прибираєте за собакою, яка була цілий день вдома. 10 годин вона була вдома і займалася всім, чим вона хотіла. Їй ніхто не заважав. Це дуже важливо. У нас є
В навчанні ми даємо рекомендації, що робити з собачками, які залишаються самі. Ну, це вже треба звернутися до нас, до школи, і ми розповімо, як поводитися з цуценятами, як робити правильний графік для неї, і що треба зробити до того, як собаку залишати саму вдома. Ці лайфхаки є в нашій школі, звертайтеся, і ми допоможемо з цим. Далі розповідаю про ваш графік. Но перед тим, як вбирати, ви спочатку йдете півгодини, годину гуляєте з собакою. Тобто до 19-ї години ви займаєтеся вигулом собаки. Потім приходите, годуєте, ви годуєте чи до вигулу, чи після, ви вже будете вибирати. Це теж консультація, як правильно годувати собаку. І як це розраховувати час, щоб ви знали, коли вона сходить в туалет, а не ходити 2-3 години з нею, щоб підгадати, коли вона сходить. Ми це ж теж консультуємо ці речі. І це ще самий простий графік, самий нормальний, який я сказав. Це ще, дивіться, собака не хворіє, її не потрібно возити на капельниці. Якщо в неї крутить животик, то ви уїжджаєте з роботи на 11 до ветеринара, тому що вам назначили цей час. Так, розумієте, це мала дитина, її треба вести до ветеринара. І на капельницях ви до 13.00, потім завозите собаку додому, це ще година, ви звільняєтеся о 14.00 і їдете на роботу ще годину. Ось вам графік, ви в 15.00 на роботі і ви працюєте всього 3 години, і шеф каже, слухай, щось там в тебе якийсь ненормований графік стає. Це ви завели собі собаку, не забувайте. У вас є відмазка, що там в мене хворіє собака, і це правильне, знаєте, це навіть не відмазка, а те, що ви якби ви завели собі собаку, а страждає у вас ваша праця, робота ваша страждає. Ще невідомо, як собака себе поведе ночі, тому що буває таке, що до лікарні треба вести в нічну лікарню, а це вже там 22.00, і до часу ночі ви можете її капати. Дивіться, ваш графік суттєво змінюється. А саме класне, це вихідний день. А тепер задайте собі питання, коли ви встаєте у вихідний день? Так. Так само, як і вставали в будні, тому що собака проситься в туалет. Їй важливо зводити туалет, бо вона нагадить у квартирі. І важливо виводить. І важливо цуценяту виводить від 3 до 5 разів. До 5 разів на день. Це цуцик, якому до 6 місяців. Це важливо, запам'ятайте це. Це дуже важливо. Плюс цуцик їсть 5 разів на день. Це годування. А тепер оце годування розподіліть в своєму графіку. Дивіться, а в вихідний день ви не проводите время? Ви можете поїхати там на рибалку, чи поїхати на мисливство з друзями, чи поїхати куди-небудь уділити собі час. То якщо у вас не буде телефону готелю, куди ви можете завести свою собаку, щоб за нею приглянули, займалися. А це ще ми про навчання нічого не говорили. Якщо вам потрібно буде навчати собаку, це ще якась година часу зарезервувати під собачку, це тренування. Друзі, підведемо підсумки. Можливо, вам пощастить і не буде якогось з цих поганих моментів, а все буде ідеально. Все рівно розраховувати на час, який ви будете уділяти цій собаці перед тим, як ви її візьмете. Тому що не собака вас вибирає, а ви її вибираєте, ви її купуєте і несете за неї відповідальність. До чого цей ролик ми знімаємо? Тому що до нас звертаються багато людей, які зробили імпульсивну покупку, а потім звертаються і просять допомогти, чи багато собак, яких викинули на вулицю і не займаються зовсім, тому що нема часу, і цих собак викидають на вулицю. Це зламані життя тих собак, яких не вибирали, а просто імпульсивно купили, а потім собака невинна, що у власника немає на неї часу. Будь ласка, виключайте емоції, включайте голову перед тим, як купувати собаку. Це жива істота, якій потрібно уділити час. А якщо ви відповідальний власник, який все-таки купив собі собаку та знає, що їй потрібно правильно виховувати, уділити їй час,
то ми чекаємо вас в нашій школі на навчання, на любу консультацію. І ми зробимо так, щоб ваше життя з вашою собакою було краще. Тому що як вихована собака, то дуже щасливий власник. Звертайтеся до нас, до школи, ми вирішимо всі питання, що стосуються вашої собаки. Ми вже займаємося цим 20 років. І допоможемо вам швидко зрозуміти свою собаку. Чекаємо на вас в нашій школі для собак Dread. Тепер ви побачили, скільки часу ви уділяли собі, а коли з'явилася собака, скільки потрібно уділити часу собаці, і скільки його треба виділити, запланувати на майбутнє, і в чому собі потрібно відмовити. Це важливо. А після цього тільки заводити собаку. Як ви оприділилися з породою, розібралися, для чого ви її берете, а потім подивилися на свій графік, який я вам намалював, і порівняли з тим графіком, коли у вас з'явилася собака. І після цього ви тоді можете приймати рішення про покупку собаки. Якщо був цікавий цей випуск, ви можете написати свій комент, що вам сподобалося, поставити вподобайку, підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, і разом до перемоги. Наша країна переможе обов'язково. Слава Україні!